карне провадження проти патрульного або невиправдане застосування сили. Ця справа розглядається зараз, набула доволі такого значного резонансу. У нас у гостях Денис Євдокименко, патрульний, Євгеній Мельниченко, адвокат саме цього патрульного, а адвокат потерпілої сторони, так би мовити, Юрій Кубай, був запрошений до цієї студії, але не зміг і не зможе представити свою думку. Давайте нагадаємо нашим глядачам, про яку історію саме йдеться, що сталося у лютому цього року, кого ви затримали і чому. Будь ласка. Ну, це було 23 лютого, і під час патрулювання Шевченківського району на службовому автомобілі спрацювала система «Рубіж». Я спробую швидко роз'яснити, що це за система. Вона виявляє номерні знаки автомобілів, які знаходяться в розшуку місцевими відділками поліції або, наприклад, виконавчою службою. І в цьому випадку система «Рубіж» спрацювала на автомобіль «Лексус», який був в розшуку Шевченківською виконавчою службою за борги власника автомобіля, борги перед комунальним підприємством «Харківській теплові мережі». За кермом був народний артист України, він не знав про це провадження, ми йому повідомили, ми були перші, хто повідомив йому про це. І треба розуміти, що за законом, якщо патрульна поліція виявляє автомобіль, який знаходиться в розшуку, ми зобов'язані вжити заходів до тимчасового затримання транспортного засобу. Себто ми повинні евакуювати цей транспортний засіб на спеціальний майданчик. В даному випадку це для того, аби в подальшому державний виконавець зробив опис цього майна та прийняв рішення про арешт або інше рішення. В цій ситуації водій автомобіля не хотів, аби його автомобіль забрали. І він викликав на місце адвоката, знайомого адвоката. Коли він прибув, ми спробували роз'яснити йому всі підстави, проте він залишився незадовільнений нашими роз'ясненнями. І, можливо, тому що він ніколи не стикався з такими ситуаціями, він, можливо, не знав, як себе поводити в цій ситуації. І він прийняв таке рішення, що він почав фізично охороняти автомобіль свого клієнта. Тобто він став між евакуатором і автомобілем Lexus, сказав, я звідси не піду, робіть, що хочете, все, що ви робите, це незаконно, я звідси не піду. І тоді, після декількох попереджень про те, що це незаконно, а також треба розуміти, що за законом поліцейський уповноважений вимагати від особи покинути визначену ним відстань або не пускати якусь особу на визначену ним відстань, якщо це може загрожувати громадському порядку, або якщо особа може своїми діями завдати шкоди собі чи оточуючим. Тобто, я наголосив декілька разів цю законну вимогу, що він має відійти, не перешкоджати моїй діяльності законній і не перешкоджати евакуації. Він мене не послухав, після чого, знову ж таки, після декількох попереджень про застосування фізичної сили, я був вимушений відштовхати його від цього місця, аби він не завдав шкоди собі і аби він не заважав процесуальним діям, які ми проводили. Після цього він здійснив спробу повернутися назад. І я був вимушений затримати його, застосувавши кайданки, та після чого ми помістили його в службовий автомобіль. Також треба розуміти, що адвокат в адміністративному провадженні, в нього немає жодної недоторканості. Тобто, аби затримати адвоката в кримінальному провадженні, відповідно до закону про адвокатуру, є декілька обмежень. Проте, в даному випадку, він був затриманий саме як громадянин України, який порушив закон. І також треба розуміти, що адвокат в цій ситуації реально не виконував свої адвокатські функції, і це не такий вид адвокатської діяльності, охорона майна клієнта, а це просто брутальна провокація проти авторитету органів влади. Це на мою думку. Ну, десь так. І потім на місце приїхали представники Ради адвокатів Харківської області, які також нам перешкоджали в нашій діяльності. І вони викликали йому швидку допомогу. Він з діагнозом остра реакція на стрес, він був шпиталізований. Згодом за результатами судово-медичної експертизи він зробив висновок про легкі тілесні ушкодження, а саме це були просто сліди від кайданок,
Тобто це не перелом, це просто сліди від кайданок. Чому ви застосували саме кайданки? Це за законом в мене було як мінімум 3 підстави для застосування кайданок. Тобто за законом я маю право застосовувати їх при будь-якому затриманні, під час доставлення особи, а в нас було на меті доставлення цього громадянина до місцевого відділку поліції для складання протоколів. І якщо особа своїми діями може завдати шкоду собі чи оточуючим. Тобто це стандартна процедура. Затримана особу, ми налягаємо кайданки на той час, коли проводимо якісь процесуальні дії. А сам він відмовлявся їхати? Ні, він не відмовлявся, проте він не виконував мою законну вимогу. А це склад адміністративного правопорушення за статтею 185 КУпАП, злісна непокора законній вимозі. Був складений нами згодом протокол за цією статтею, проте Дзержинський районний суд міста Харкова під час розгляду цієї справи він там чомусь не знайшов ознак злісної непокори. Проте, це інше питання, чи можемо поліцейський нести відповідальність за рішення, подальше рішення суду. Якщо моя задача як поліцейського лише скласти протокол. На вашу думку, ваш підзахисний порушив чомусь закон чи ні? Чи, можливо, це можна було зробити м'якіше і не доводити до цього? Чи все ж таки є щось таке, була якась злісна непокора там, на місці, яка вимагала саме такого заходу? Розумієте, я повинен сказати про те, що він не тільки його не порушив, він виконав закон в тому сенсі, що на той момент, коли прибув адвокат, який не надав ні договору, ні ордеру, ні інших документів, що це саме адвокат водія цього автомобіля, він просто показав із своєї барсетки, дістав посвідчення пластикове нового зразка, таке раніше було такі, які книжечкою відкривали, зараз пластикове. Видно на відео, що він його дістав, просто вказав, що він адвокат, назвав швиденько ім'я, тобто дані він свої не повідомляв. І почав запитувати, на мою думку, коли адвокат задає такі питання, це може свідчити тільки про те, що він не то, що некомпетентний, просто саме така ситуація для нього, можливо, була вперше. Я ніяк не хочу його образити, це просто констатація факту, що він задавав які питання. Він вимагав, щоб у поліцейських, треба розуміти, що близько 1000 поліцейських у Харкові, вони патрулюють позмінно, і у них в автомобілях просто не може бути рішення суду із печаткою, тому що вони не сторона по будь-якій справі, і вони не видають рішення. Адвокат вимагав рішення суду про борг, стягнення боргу з мокрою печаткою. Йому повідомили адвокату, надали інформацію службову планшету, вказали номер провадження виконавчого, вказали, хто виконавець, вказали, яке рішення суду. І попросили його, сказали, ви так само можете зайти в інтернет, зайти в бази, тому що зараз 21 століття, в нас все інформатизоване, і жодної немає, будь-яка особа, більше того, навіть не адвокат, а кожен, хто знає, куди зайти, він міг би перевірити, що дійсно є виконавче провадження, знайти телефон виконавчої служби. Тим більше, що Шевченківська виконавча служба знаходиться в Держпромі, це буквально там 10 хвилин їзди на автомобілі, щоб під'їхати, і вони почекали, вони, поліцейські, не поспішали наскільки, щоб не дати можливість адвокату розібратися. Тобто, адвокат вимагав якісь документи паперові, яких у поліцейських не повинно бути в принципі, тому що є, про яку сказав Денис Євдокіменко, система «Рубіж», вона називається повністю «Відеоконтроль Рубіж». І є інструкція, яка закрита, до речі, до доступу, і деякі адвокати говорять, що її взагалі це незаконно, що немає інструкцій. Треба розуміти, що це, якби кожен мав інструкції до от таких систем, то тоді можливість була приховувати автомобілі і так далі. Тобто це оперативна така інструкція, яка визначає, як розшуковуються автомобілі. І коли автомобіль, виконавча служба, все це підтвердилось, є паперова постанова про розшук майна боржника. До речі, борг, при тому, що ця родина володіє як мінімум 3 автомобілями преміум-класу, це Lexus,
Це Toyota Prado і це Mercedes типу Гелендваген, ну, тобто не дешеві автомобілі. Власності є декілька квартир і так далі. Тобто родина не бідна. В них, ми, скажімо так, не можемо говорити, що це у якоїсь там бідної, знедоленої людини забирають останнє. Тобто, дійсно, але є несплата комунальних. Да, але є несплата комунальних. До речі, На яку суму, якщо тайна? Якщо я можу повідомити. Одне рішення – 50 тисяч гривень, інше рішення, тобто там і за електроенергію, і за опалення, близько 100 тисяч гривень накопичилось за 2 роки боргів. Тобто навіть один автомобіль покрив би цю? Покрив би, звичайно. І більше того, я до того, як став адвокатом, це ще було 2004-2005 рік, я починав з того взагалі свою якби кар'єру юриста, я працював в виконавчій службі один рік. Це було в Київській області, тоді не було такої можливості, таких баз і так далі. Я як виконавець, я розшуковував фізично ці автомобілі, ходив по будинках боржників, описував це майно. І дуже є, скажімо так, прогресивним те, що ці автомобілі можна виявляти під час руху. Патрульні, вони не просто причепилися до цієї особи, вони перевірили все, чи дійсно виконавче провадження. Вони зателефонували в чергову частину, вони перевірили, що да, дійсно виконавча служба надіслала постанову про розшук майна. До речі, було в розшуку і Toyota Prado, якщо я не помиляюсь, чи Mercedes, і цей Lexus. Тобто два автомобілі. Виявили один. Пояснили це все водієві, пояснили адвокату. І для того, ну, це може трошки, скажімо так, ну, я не повинен вчити іншого адвоката, як йому робити. Але я коли стикався з такою ситуацією, як би можна адвокату було законно вийти з цієї ситуації? Це під'їхати до виконавця, звернутися з заявою про те, що добре, в нас борг, але ми просимо нам на зберігання автомобіль передати не на штрафмайданчик. Опишіть, виконавець би приїхав, склав акт опису і арешту і передав би на зберігання боржникові. І там розписка є про заборону відчуження автомобіля і так далі. Тобто можна було б це вирішити, і адвокату надавали можливість законними методами вирішити долю цього автомобіля. Однак водій пропонував самому відвозити автомобіль за кермом, що є незаконним, тому що інструкція для поліцейських не передбачає. Тільки евакуатором на спеціальний штрафмайданчик. Інша була пропозиція надавати, як я вже сказав, документи. Документів не може бути, тому що автоматизована система передбачає, що виконавець насилає в головне управління постанову, а далі це все забивається в електронні бази, реєстри. І поліцейські завжди, наскільки мені відомо, я як бачу, вони телефонують, звіряють, чи не закрите виконавче провадження, чи немає помилки якоїсь. Тобто це все було з'ясовано. Коли, до речі, цей особа, яка була водієм, який має звання, ну це, до речі, не звання народного артиста, це, по-моєму, якась від громадської організації, якась відзнака, яка називається, скажімо так, в лапках «народний артист». Ну, це не є важливим, просто від нього надійшло два такі заяви, які були завідомо неправдивими. Перше, це він написав поліцейським потім пояснення, що нібито з нього вимагали $300 хабаря за те, щоб не відвезти, що не відповідало дійсності, тому що це не підтвердилось ніяк, тому що це неправда, і велася відеозйомка безпосередньо. Йому пояснювали, що ми, для нас це не цікаво, скажімо так, займати свій час такою роботою, як евакуація. Однак це наш обов'язок, це не по нашій якісь там бажанню комусь щось погане зробити. Коли вичерпалися всі, тобто, як пояснює сам... І такий хабар, наскільки я розумію, не прибирає з системи з розшуку. Нічого, цей автомобіль. Нічого, це нелогічно вимагати. Бо поліцейського просто немає можливості прибрати з системи. Я правильно? Поліцейський краще знає щодо цього. Я більше скажу, що ніякий хабар і жодний інший випадок не зміг би завадити цій евакуації. Тобто, це дуже сувора штука, коли в нас спрацьовує система Рубіж, позаду автомобіля і спеціальний комп'ютер з доступом до мережі, і кожне таке спрацювання системи Рубіж, воно відображається і в нашій черговій частині, і в київській черговій частині, все це бачать, і, звісно, з мене будуть питати, чому ти відпустив цей автомобіль. Тобто тут навіть немає такого корупційного ризику.
що, ну, ніхто не каже, що там йшла річ про це. Ну, це просто неможливо. Єдине, що може завадити евакуації, це постанова державного виконавця про закриття виконавчого провадження. Або ж, якщо державний виконавець віддає на відповідальне зберігання автомобіль власнику. Тільки так. І взагалі це не врятувало б автомобіль від наступного затримання наступним поліцейським, у якого спрацює так само система Рубіж. Саме так. Ви взагалі-то вбачаєте в цій справі які складові? Що саме намагається досягнути інша сторона, на вашу думку? Ну, тут, по-перше, інших сторін декілька. Тобто є сторона потерпілих, є сторона обвинувачення. І якщо політику сторони потерпілих я ще якось можу зрозуміти, ну, тобто це адвокат, можливо, для його репутації це завдало якоїсь реакції, там, да? То сторона обвинувачення, сторона обласної прокуратури для нас зовсім не зрозуміла. Вони отримали від потерпілого боя Юрія Миколаєвича заяву, в котрій було там заява про, якщо я не помиляюсь, близько 10 кримінальних правопорушень з мого боку. Тобто це розбійний напад, це незаконне заволодіння транспортним засобом, вимагання коштів, крадіжка. Ну, тобто там писали про все підряд. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 365 частину 2. Це перевищення службових повноважень із застосуванням спеціальних засобів та фізичного впливу. Щось таке. В мене близько... А за заявою потерпіл? За заявою потерпіл. Тобто це те, що вони там вбачали. Якби не заявляли потерпілі, не порушували. Я правильно розумію? Так. Ну, прокуратура, наскільки мені відомо, може і сама порушувати такі справи. Проте це був прецедент, це на підставі цієї заяви це все почалося. Близько півроку було досудове розслідування, і в мене був статус свідка. Ми ходили на всі допити, нам нема чого, там, так би мовити, скривати. Ми все говорили так, як є. Тому що досі в мене немає розуміння, в чому саме тут склад кримінального правопорушення. Про це, до речі, сьогодні йшла мова в Шевченківському суді, в Сержинському суді. І в ході судового розслідування обласна прокуратура вбачила там ще два злочини. Тобто два службових підроблення, і, на їх думку, ті протоколи, які я склав, протокол затримання і протокол про злісну непокору, я туди вніс завідомо неправдиві відомості. Тобто, і наскільки я розумію, ці обвинувачення ґрунтуються лише на нерозумінні сторони обвинувачення адміністративного процесу, як це взагалі має відбуватися. Тобто, там можна вдаватися в ці нюанси, але реально я просто зробив свою роботу. І навіть якщо така ситуація повторилася б, скоріш за все, я б зробив цю роботу саме так. Тому що ми можемо діяти лише в спосіб, передбачений законом, та ніяк інакше. Розумієте? Тобто... На вашу думку, звідки могли з'явитися ці додаткові обвинувачення? І чому воно виникло? Так, це взагалі дуже цікаво, коли на місці прибула представники Ради адвокатів Харківської області, вони відразу на відео, це чітко видно, повідомили, що тут, до речі, кейс, портфель адвоката Кубая. Коли він прийняв рішення стати між Лексусом і евакуатором, ну, це виглядало приблизно так, як на демонстраціях стають перед танками, да, там, коли техніка, бронетехніка йде. І ясно є, що або треба їхати по людині, або відмовитись взагалі. Тобто він сподівався на те, що поліцейський, і, до речі, нам слідчий в прокуратурі так і сказав, що ви, ну, як ви до такого додумались, чіпати взагалі адвоката. Це, ну, я сам адвокат, розумієте, я не розумію політику і позицію моїх колег в цьому випадку, тому що я б так би не вчинив. Я би не ставав туди і не вів би себе так, не як адвокат. Для мене це було б принизливо. Однак він стає між Лексусом і евакуатором, і от в цьому полягає вся суть цього правопорушення, що він не бажав припинити евакуацію шляхом свого
от такої позиції, яка не дозволила б це зробити. І от коли прибула представник прибула... Він бажав припинити. Виплату. Бажав припинити шляхом того, що він от заважав собою, своїм тілом. Рада і він поставив, до речі, портфель на асфальт. Він не боявся, що зникне адвокатська таємниця, як потім він заявляв, що зникнуть гонорари клієнтів. Він його поставив на асфальт, на проїжджу частину. І коли його поліцейський Євдокіменко відтіснив від зони роботи евакуатора на іншу, на просто на тротуар. Тобто до цього було б достатньо, якби він припинив би свої дії. Однак він маніпулював кейсом, що там стоїть кейс, і я повернувся туди, він постійно розвертався, намагався, це все там декілька секунд тривало. Потім адвокати, потім, коли його затримали і посадили в автомобіль, клієнт, який був за кермом, він передав цей кейс патрульному Євдокіменку, і він для збереження ж речей адвоката просто в Prius за кубаєм поставив це і закрив. Тобто просто для збереження речей. Коли прибули адвокати, вони почали влаштовувати концерт у вигляді незаконне вилучення адвокатської таємниці, що це заволодіння майном. Потім, коли цей портфель при слідчому розкривали, мова йшла про зниклі гроші, про суми не називалися із-за їх значущості. Тобто це вже був концерт, який, аби за щось зачепитися взагалі, і незаконне позбавлення волі там було, і декілька от таких статей. А прокуратура, коли нам задали вперше на допиті, ви про 300 доларів можете на детекторі брехні підтвердити? Та будь ласка, хоч декілька разів. Вони зрозуміли, що це просто, і навіть деякі адвокати дозволили собі, навіть рада адвокатів дозволила собі про 300 доларів написати на своєму сайті. І тільки коли я направив офіційний лист, до речі, я ще думаю, чи звертатися із позовом про захист честі і гідності, вони видали, в мене є скріншоти до і після. Вони просто підчистили свої статті і, ну, деякі новостні сайти залишили. Тобто можна знайти ці 300 доларів в мережі інтернет. Прокуратура зрозуміла, що немає цього всіх складів. Однак, я так розумію, що йде шалений тиск з боку авторитетних адвокатів Харкова для того, щоб все ж таки покарати цього хлопчика, як вони там вважають, ну для них це от так, вони не вважають, взагалі були вислови на місці представників ради, що це не поліція, що це до слідчого зверталися, ви працювали в міліції, да, ой, як добре, бо це для нас не, це взагалі для вас не колеги, це патрульні, це незрозуміло, ряжені люди, отак про них, тобто з явною неповагою. З неповагою до закону і так далі. І потім, коли прокуратура побачила, що ряду немає злочинів, взагалі це надумано, вони вирішили, скажімо так, зачепитися за те, за що нібито можна було. І от вони, незалежно від того, що протоколи складені, до речі, про протоколи, приїхала швидка, приїхала рада адвокатів на місце, були перешкоджання поліцейським взагалі щось писати, не повідомляли дані. Тобто вони тільки у лікаря зі швидкої допомоги дізналися дані кубая. Вони підійшли, і він назвав спочатку лікарям, потім поліцейські встановили його особу. Бланк – це є на відео протокол, вони його почали складати. Але так сталося, що повне ігнорування поліцейських призвело до того, що протоколи залишились недописаними, а саме непідписаними, тому що було ігнорування цього. І були виклики до управління патрульної поліції. До речі, сам адвокат Кубай надав у матеріали справи ці виклики, тобто він їх отримував, але знову ж ігнорував. Кодекс не говорить, ну, у нас, до речі, КУПАП, це кодекс про адміністративні правопорушення, він ще з радянських часів, і він дуже архаїчний, в нього немає там багато чого не прописано, не сказано, за який час потрібно що складати. Тобто немає обмеження за 15 хвилин після затримання скласти документи. Затримання триває 3 години, тобто логічно, що за 3 години треба щось скласти. Однак швидка приїхала. До речі, він не хотів шпиталізуватися. Його вмовила представники ради адвокатів, що тобі треба поїхати до лікарні для створення. Ну, це є на відео, до речі, це все буде потім обнародовано, скажімо так. Ну, суд ще не переглядав? Не переглядав нічого, тому що до чого ми дійшли?
що 15 серпня було повідомлення про підозру. І швидкими темпами, ну, в них ця паличкова система до кінця місяця закрити провадження. От вони, давайте швиденько, до 31 серпня ми все направимо до суду. Я розумію, що вони напишуть там завідомо дурниці. В принципі, погодився, тому що я знав, що для я... Для дурниць потрібні докази все одно. Ну, їх це не чогось, не, скажімо так, не бентежить абсолютно. На суд сьогодні... До речі, от суддя Аркатова Катерина Валерівна, мені, я був навіть здивований, наскільки вона ретельно підійшла до вивчення цього документу. Звичайно, судді, це для них, знаєте, така проміжна стадія перед підготовчі засідання і призначають основне. Тут був цей обвинувальний акт вивчений з усіх боків. Встановлено, що дійсно один епізод нібито злочину, підробка документів. Вони його розбивають на два якісь етапи і два рази пред'являють частину першу 366 і знову через кому частина перша 366. Тобто замість одного злочину, тобто це не повторність. Ну, мабуть, їх треба направляти всіх на переатестацію, мені здається, тому що це другий курс юридичної академії. Повторність злочинів, кримінальне право. Тобто немає повторності, коли це діяння обмежене в часі. Одним, скажімо, людина щось якби вчиняє. Да? На це суд звернув увагу. На те, що дійсно, якщо ми читаємо обвинувальний акт, іде все, тобто дії з евакуації законні. Прокуратура не бачить нічого незаконного. Вимоги, навіть пишуть, що після неодноразової вимоги патрульний, не дочекавшись реакції потерпілого, ну, я не розумію, яку вони реакцію, на відео все чітко видно, наскільки діє, маніпулює патрульними от, адвокат Кубай. Він ставить кейс для того, щоб потім сказати, що це адвокатська таємниця, потім не дає можливості, скажімо так, евакуювати, потім не відходить. Ну, це ми розуміємо, що це виглядає як хитрощі якісь. А прокуратура це... Чи може суд сприйняти саме це як хитрощі? Ну, це дуже, це, скажімо, дивіться, суб'єктивна сторона злочину – це те, що особа всередині себе усвідомлює. І коли немає, але ми можемо побачити те, що особа думає, да, в своїй голові, за його діями, зовнішніми проявами. Так от, виконуючи свою роботу, Євдокіменко, він не бажав якось показати зухвалість, зверхність над потерпілим, а пишуть, що нібито він з мотивів явної неповаги, переваги показати свою, скажімо так, зухвалість, почав відводити адвоката від зони, де він міг би отримати пошкодження. Це для прокурора, от, вбачається, суб'єктивна сторона. Є ще ряд недоліків, описок і так далі. Тобто вони наскільки поспішали, що реєстр складений невідповідно. Це суд надав оцінку. Деякі говорять, що з такими недоліками акт, можливо, треба було слухати і розбивати його в судовому засіданні. Однак моя принципова позиція з цього приводу така, що я не тільки цю справу проти патрульних веду, є ще справи, де, до речі, прокуратура... Уже два рази їм обвинувальний акт завертають як неналежний, півтори року вони не можуть розпочати судові засідання, тому що вони не можуть скласти обвинувальний акт. Це тобто той документ, який прокурор має, його потрібно вночі розбудити, да, і він повинен прокинутися і його скласти, це їхній основний документ. Натомість, от як сказав патрульний Євдокіменко, що вони... Дійсно, якщо вони не знають кримінальний процес, щоб скласти той обвинувальний акт, що він потрапив до суду, вони тут намагаються трактувати адміністративний процес, те, що займається поліція цим безпосередньо. Тобто прокурори, вони ніколи не складали ні протоколів, ніколи не затримували правопорушників на дорозі. Но вони, на їх думку, треба було, скажімо так, домовитись з адвокатом, як вони пояснюють. Це ж адвокат, раніше... Вони говорять так, ну ми навіть не уявляємо, щоб міліціонер колись одягнув би на адвоката кайданки. Як це так? Треба було відводити якось хитрощами, вмовляти. Тобто вони не вдаються до законних, скажімо так, пояснень, а потрібно якось було
там домовлятися з кимось. Зрозуміло. Суду є в чому розбиратися. Та, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні відзеркалені були Денис Євдокименко, патрульний, Євгеній Мельниченко, його адвокат. Дякую. До побачення.